А як зберегти це саме тепло, вчитимуть на факультативних заняттях. Почнуть із простого – базових понять та пояснень, як тепло виробляється та подається до будівель. Пізніше вивчатимуть технічні та фінансові проблеми постачання. Для курсу спеціально розробили підручники, які школи-учасники вже отримали разом із спеціальними наборами приладів для практичних занять. У процесі цих навчальних занять діти не тільки теоретично будуть вивчати матеріал теплоносіїв, енергоносіїв, але ще і практичними діями вони будуть проводити аудит теплозбереження як у школі, так і вдома у своєму будинку. Також у процесі реалізації проєкту дітки відвідують наші підприємства, комунальні теплопостачання, подивляться, як це відбувається. Передбачається, що проєкт простимулює учнів бути відповідальними у своєму ставленні до енергоресурсів. На завершальному етапі у травні їм пропонують самостійно розробити план дій, щоб вирішити проблеми теплопостачання та енергозбереження, виявлені у ході практичних занять. Як вони свою школу, свій клас можуть утепліти або зробити якісь мероприятия, щоб зберегти енергію, зекономити електричество і сохранить тепло. И по результатам этого конкурса будут определены победители, и компания будет поддерживать проект этих победителей. Пока еще рано об этом говорить, но предусмотрен для 5 школ-победительниц грант. Анастасия Гречникова, Володимир Позняк, новини 9 каналу.